Моє шанування, я рада вітати усіх, хто з нами на телеканалі Нова Волинь. Як завжди, у понеділок ввечері у передачі «Варто знати» ми обговорюємо соціально важливі теми. Імунізація, вакцинація або щеплення – це теми, які тема одна, але хвилює усіх без винятку медиків українських і, окрім цього, і міжнародну спільноту. У 2015 році двох українських дітей вразив поліоміеліт, тоді Всесвітня організація охорони здоров'я кваліфікувала це як спалах. Цього року 8 випадків правцю у дітей і більше 1000 випадків кору зараз у 3 українських областях фактично є проблема із захворюваністю на цю хворобу. Чому українцям загрожують небезпечні інфекції і чому лікарі наполягають на дотриманні національного календаря щеплень? Цю тему ми обговорюємо сьогодні у передачі «Варто знати». Я представляю наших сьогоднішніх експертів. Ми спілкуємось із Людмилою Рожко, головним спеціалістом з педіатрії управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Вітаю вас, Людмила Михайлівна. Також в нашій студії Михайло Півнюк, директор державного виробничого торгового підприємства «Волинь Фармпостач». Вітаю вас у студії. Нагадую телеглядачам, що, як завжди, ви маєте можливість приєднатись до нашої розмови за номером телефону 77-0242. Упродовж 50 хвилин наша телефонна лінія відкрита, і ми готові дати відповіді на ваші запитання. Отож, найперше таке питання. Яка ситуація із вакцинами в області на сьогодні? Чи доступні усі ті препарати, які гарантовані і які є у календарі щеплень? Першочергово, дуже приємно, що ви дійсно постійно багато приділяєте уваги, саме Волинське телебачення, ви зокрема, цій темі, тому що дійсно вона є дуже важливою на сьогодні. Якщо взяти наш національний календар щеплень, який має кожна країна, ми маємо захист, пропонуємо, рекомендуємо, і він якби би зобов'язує в певній мірі захист від 10 інфекцій. На сьогодні в області є не всі, звичайно, вакцини, але основні є. Це вакцина проти туберкульозу, яку ми отримали буквально протягом поточного місяця в достатній кількості, яка дозволяє захистити дітей від туберкульозу і проводиться в пологовому будинку, і ревакцинація проводиться вже на амбулаторному етапі. Ще на сьогодні в нас є в достатній кількості вакцина, та сама, яка викликала проблеми у 2015 році, це вакцина, оральна поліоміелітна вакцина, тобто ті дві краплі, які рятують життя, вона в нас є в достатній кількості. На превеликий жаль, не маємо ми вакцини інактивованої, яку діти потребують перше-друге введення. Тому, можливо, такий нас збій трошки йде в охоплення вакцинацією проти поліоміеліту. Є достатня кількість вакцини від кашлюку, дифтерії, правцю. Анатоксин дифтерійний протиправцевий і анатоксин дифтерійний протиправцевий ослаблений, який використовується для діток 7 і старше років і для дорослих. Є на сьогодні вакцина від кори, паротиту і краснухи, якраз актуальність її теж на сьогодні є. І гепатит Б є в наявності. Єдиний момент, я вам сказала, за інактивовану поліоміелітну і вакцина проти гемофільної інфекції. Якщо би так взяти, то це є трошечки критично. Дякую вам. Така інформація, яку надавало управління охорони здоров'я на серпневій прес-конференції. Луканчинський район – 10% дітей повністю імунізовані за календарем щеплень, Ківерцівський, Любомельський, Шацький, Горохівський – близько 30%. Планувалося щепити у 2017 році 69 тисяч дітей, натомість за півроку щепили тільки 21 тисячу, тобто це третина. Це є досить такі цифри низькі. 10% – це взагалі ніякої критики, звісно, не витримує. Так. Чому така погана ситуація? За серпневі, якщо взяти, можливо, я так зараз не володію інформацією, про яку ви говорите, ми так не можемо сказати, що одномоментно, тому що діти прищеплюються в різному віці від різних інфекцій. Якщо взяти за останніми даними, на кінець вересня місяця, то, наприклад, та сама вакцина проти кору, паротиту, краснухи, я сказала, діти неї, це є комбінована вакцина, тобто три, у нас немає моновакцин від трьох інфекцій цих, то на сьогодні, в принципі, ми маємо 69, вікову таку по календарю, це один рік проводиться вона, і в 6 років маємо 72% на кінець вересня. Тобто в окремих районах
є навіть, якщо взяти по окремих вакцинаціях, ну, по окремих вакцинах, то, наприклад, Торійський район навіть наш має, я вже звернула увагу, готувалася 90-94 від окремих. Ну, це залежить від кількості дітей, звичайно, населення. Ну, і, звичайно, від роботи медичних працівників, це беззаперечно. В Локачах теж ситуація, в принципі, покращилася. Ну, практично, такі, якщо взяти в нас лідери, це Володимир-Волинський район, які мають відповідно до кількості наявної вакцини, хороші показники. Камінь-Каширський район, Луцький район, нас взагалі практично по всіх цих вакцинаціях різних вікових груп, в них хороші показники. І на кінець року, я думаю, вони взагалі будуть, ну вони і так є в нас лідерах. Ну що нам, про великий жаль, не скажеш про саме місто Луцьк. Незалежно, ну це залежить все-таки від кількості населення порівняти, ну, але Луцький район теж доволі ж населений у нас, густо населений. Тому я б не сказала, що зараз на сьогодні є критично. Є тільки такі показники, що, от я кажу, які перериви в часткових охопленнях, і так сумарно сказати, що така кількість дітей, це ж по різному виду. Якщо взяти БЦЖ, ми оцінюємо по тих відсотках в рік, перепрошую, в пологовому стаціонарі, тобто це залежить від того, яка кількість дітей народилася. Там нас трошечки був незначний, от буквально там місяць-два по окремих пологових стаціонарах, але на сьогодні вже є, і ми там так просто моніторували, щоб передати, наприклад, з одного стаціонару, де є достатня кількості, щоб діти максимально були охоплені в пологовому будинках, пологових відділеннях, і ви були виписані, наприклад, на амбулаторний етап, уже захищені від туберкульозу. Тому на сьогодні таких нема, показники, в принципі, вже вирівнюються. Ну, єдиний момент, що я сказала, то це нас так, щоб повноцінно сказати, охоплення дітьми по календарю, це оця вікова категорія 2-4 місяці, коли нам потрібно, крім дифтерії, кашлюку, працюю, ще інактивована поліомієлітна вакцина. ХІП. Антивакцинальна кампанія, це актуально для Волині? Є у нас проблема із цим? Я думаю, що ця проблема, напевно, що всіх є, якщо так взяти. І не дивлячись, наприклад, на всі зусилля, які ми спільно з вами робили, наприклад, і в поліокампанії, і в попередніх цих кампаніях, у нас же ж була недозакінчена додаткова імунізація проти кору, і на сьогодні вона знову виникла, тому пройшло цих 5 років, коли нас Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що ці спалахи, підйоми, вони стосуються всіх країн, які мають низьке охоплення, тобто кожні 5 років йде циркуляція вірусу кору. Враховуючи, що в нього дуже контагіозність, тобто велика дуже передача, ймовірність передачі, тому оптимальним є, звичайно, зробити це щеплення від кору. І якраз от 17-й рік у нас закінчується, якраз йде цей 5-річний термін. Тому я думаю, що в Україні в цілому це так сталося. Ну, не знаю, чи на щастя, чи на жаль, на сьогодні в нас, в принципі, ще немає жодного зареєстрованого випадку кору. От ми і сусіди наші рівні, хоча та сторона вже, Львів там збільшується, ну, Івано-Франківську там найвищі показники. Закарпаття. Тому все одно ми маємо бути напоготові, тому я запрошую всіх, напевно, що все-таки зробити це щеплення в рік діткам, ну, які були не прищеплені. На сьогодні, враховуючи, що все-таки ця ситуація така епідеміологічна не дуже сприятлива в Україні, в цілому так в регіоні нашому, тому рекомендується всім дітям, які не були прищеплені через там відсутність вакцини, через ті самі відмови і кампанії. Тому все-таки рекомендую прийти захистити свою дитину, тому що ми на сьогодні прищеплюємо, згідно цих додаткових заходів, маємо можливість прищепити всіх дітей до 8 років, 11 місяців, 29 днів, які не були прищеплені, щоб кожна дитина в цій віковій категорії мала цих 2 дози вакцини. Дякую, Людмила Михайлівна. Ми повернемося ще до теми кору, тому що вона дуже актуальна і цілком очевидно, що ситуація із захворюваністю і Волинь може спіткати, тому що населення активно мігрує і, зрештою, Івано-Франківськ і Тернопіль зовсім поруч, будь-хто може привести цю інфекцію і на Волинь. Але щодо антивакцинальних аргументів. Ви спілкуєтеся з батьками, тому що є така ситуація, як дозвіл так на відвідування колективу дитячого, дитини, яка не має відповідних щеплень, відповідних до віку. Чим аргументують батьки свої відмови?
Ну, якщо врахувати, що діти, батьки активно починають готуватися, якщо взяти садочок, так, вже там з 2 років все одно батьки знають і планують, що вони все-таки пропонують. Ну, якщо вони приходять там з певними своїми контраргументами, то, звичайно, що основний фактор в них, що є там черга їхня підходить, і вони її потім втратять, і лікарі не розуміють, і протидіють. Ну, я вважаю, що ці аргументи не повинні бути тільки з одного боку, якби то би так, односторонньо. Тому що лікарів в цьому абсолютно ніхто там нікого не звинувачує, як нас починають, або батьки ви кажете аргументи. Ну, які можуть бути аргументи? Чи лікар дасть гарантію того, що моїй дитині нічого не зашкодить ця вакцина, чи ще щось? Ну, я перепрошую, лікар працює, виконує свої функції, наприклад, ті, що є згідно чинного нормативного законодавства. Нашим законодавством передбачено, відповідно до 2 законів, це закон про захист населення від інфекційних захворювань, це той самий закон про санітарно-епідемічне благополуччя, ну, її є під законні ще нормативні акти, накази, постанови. От, зокрема, постанова Кабінету міністрів, яка в нас є, яка передбачає, там чітко було написано, що лікар зобов'язаний написати в формі, яку дитину бере в садочок, чи може дитина відвідувати дитячий заклад. Звичайно, це не є аргументом. Лікарі так само є виконавцями, якщо взяти. Тому, звичайно, ми цей норматив вже піднімаємо, наприклад, на обговоренні з нашими світовими експертами, які є в нас в країні, зараз працюють. Тому що лікар може дати заключення про стан здоров'я дитини, я вважаю. І якщо взяти аргументом, там, де він пише висновок, а там пише проведені щеплення. Але якщо немає цих щеплень, проведених згідно календарем, то відповідно і інших наказів, наприклад, то лікар вже не може написати, що дитина може відвідувати, правда, якщо вона не має того, що вимагається по законодавству і по наших наказах норматива. Тому я вважаю, що лікарі теж не при чому, але вони повинні комунікувати з батьками і навіть з тими, що, можливо, і дійсно кажуть, я не хочу, я не буду там, чи ще якісь моменти є. Але просто коли йде ризик, і ризик, наприклад, такої там якоїсь, ну, ризик певний завжди є. Якщо людина вживає будь-який засіб, будь-яку, наприклад, і продукт харчування ризик є теж, тому що це все індивідуально. Ми ж не можемо теж застережити від цього. То я думаю, що все-таки все одно потрібно переконувати батьків, що діти повинні бути захищені. Тому що на сьогодні, якщо вже ми так живемо в європейському суспільстві, хочемо до Європи і навіть в цілому світі, якщо бачення таке, то я думаю, що все-таки наші діти не повинні хворіти цими захворюваннями. Ну, я перепрошую, ціла Європа вже не має туберкульозу, ми ще маємо. І ми всі прекрасно розуміємо, що туберкульоз – це соціальна хвороба. Тобто люди є соціально незахищені в певних межах того, що дитина їхня захворіє, так само, як і дорослі. Значить, немає таких умов, в яких людина могла би себе комфортно почувати. Тому на сьогодні це є соціальна хвороба, ми це знаємо, яке є це поширення, і що таке означає соціальна. Так, звичайно, в Україні не є нестабільна соціально-економічна ситуація, взагалі цілому. Але я думаю, що діти не повинні хворіти на сьогодні цією хворобою. Зрештою, так само, як і іншими цими, як ми називаємо їх, дитячими інфекціями, які на сьогодні є керовані, тому й називаються ті самі вакцини, що це є засоби специфічної імунопрофілактики, тобто для керованих інфекцій. І якщо є такі імунобіологічні препарати, лікарські засоби на сьогодні, які дозволяють не захворіти інфекцію, то, напевно, що я думаю, що всі погодяться, що все-таки це якісь є ризики. Напевно, що ми повинні всі разом працювати з цим. Ну, переконувати все одно батьків, як я кажу колегам своїм, що якщо ви впевнені в тому, що от батьки все-таки навіть за результатами, ви знаєте, по компанії Polio, от останні результати на Раді по кору минулого тижня оприлюднили знову ж оці світові незалежні агентства, які проводили опитування батьків. І все ж таки, знову, як на превеликий жаль, не дивлячись на те, скільки навчено персоналу, все одно там вийшло за даними по різних регіонах, вони брали вибірку по кожній області, наприклад, там, ну, ми уточняли, казали до 2000 населення, наприклад, там, і вийшло, що 75-83 в розрізі відсотків батьки довіряють своєму лікарю. Тобто, якщо лікар їх аргументовано, як вони кажуть, і переконливо там якось переконає, ну, тобто лікар, там медична сестра, хто з ними там працює безпосередньо, то все-таки це приємно, значить авторитет лікаря є.
Тому я кажу колегам нашим, і ми вчимося всі спільно, збираємося, опрацьовуємо це, що все-таки це залежить від вас, яким чином ви зробите. Так, звичайно, застереження завжди будуть. І їх так само треба обговорювати з батьками, щоб вони були готові до того, наприклад, що є якісь застереження, як і в будь-якому лікарському засобі є застереження. Все ж таки, я думаю, що ці... Ну, це таке надумане було і антивакцинальне. Як може бути? Якщо є законодавство, якщо є якийсь норматив, наприклад, якщо ми живемо в такому законодавчому полі, то, напевно, що ці нормативи треба виконувати всім. Знизу до гори. Громадянам, лікарям, такі самі громадяни. Дякую. Нагадую телеглядачам, що ви дивитесь передачу «Варто знати». Сьогодні ми обговорюємо питання вакцинації. Ви маєте можливість приєднатися до нашої розмови, поставити свої запитання за номером телефону 7702-42. Дуже багато виникало питань стосовно так званої в лапках індійської вакцини, стосовно її якості і тих реакцій, які вона потім дає. Хотілося б запитати Михайла Івановича щодо якості взагалі цієї вакцини. Тому що батьки нарікають на те, що, ну, я кажу так простою мовою, тобто раніше була вакцина, після якої нога там дитини не боліла, а зараз ось ця вакцина, і вона, ну, якби дає таку реакцію. Скажімо, реакцію можуть давати любі активні інгредієнти, які використовуються не тільки в вакцинах, а якщо говорити і в всіх лікарських засобах. Або перший випадок – це, як це, що я назвав. Далі, слідуючим можуть бути випадки, які пов'язані, скажімо, станом пацієнта, якому було рекомендовано, випадки порушення логістики. Це також дуже важливий аргумент, бо все-таки от за період нашої незалежності ми переходимо в основному від російських вакцин на європейські, там, на інші. Да? І тут, скажімо, світова наука фармацевтична набагато просунулася, і ключові моменти, які виникають, ті параметри, які закладуються в вакцину, вона має бути активна, з однієї сторони, з другої сторони, має бути максимально безпечна. І в таких випадках там зменшиться кількість, відповідно, консервантів. От. Далі стабілізуючих речовин, із-за чого вона достатньо лабільна, що потребує дуже чіткого, відповідно, етапу певного ланцюга проводки всіх цих речей від виробника, а вакцина виробляється, період напрацювання вакцини складає від 5 до більше року, щоб ви це розуміли. Да? Далі вона, відповідно, проходить тестування, після цього тільки вона попадає якби в обіг, називаємо його так. Далі транспортування, далі призначення, введення. Всі ці так звані стандартні операційні, вони називаються чітко стандартно операційно, вони мають на всіх етапах бути виконані. І тоді, в такому випадку, всі ці вакцини, які сьогодні використовуються в нас, значить, вони не можуть давати побічних якихось ефектів. Так, да, але є теорія мінусів. Чому? Тобто на якихось етапах десь відбулося порушення, чи призначення, чи неправильне використання, чи транспортування в такому випадку. Ну і треба розуміти, що кожен організм – це є окремий індивідум, він може мати відповідні речі. Говорити про те, що тим паче наше законодавство на сьогоднішній день чітко керується рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, що стосується календаря щеплень, що ті, що в обов'язковому режимі повинні проходити, дітки, пацієнти, ось, і речі, це так звані бюджетні поставки, ось, і ті, які не відбуваються за кошти державного бюджету, а може там за місцеві, там, чи за кошти громадян, всі ці вакцини в основному поступають до нас відомих виробників, з відомими відповідними рекомендаціями і говорити про те, що оця така, а це, ну, це доволі суб'єктивно. Я би так собі не дозволив. Я от попередньо ми спілкувалися з вами, говорив, в чому різниця, скажімо, там, європейських вакцин, чи тих, що сьогодні виробляються, від тих, що нас, от мене прививали, там, от, скажімо, в свій час. Це те, власне, що безпечність сьогоднішніх вакцин на порядок вища від тих, що нароблялися, або сьогодні там обмежено не реєструються російські вакцини, це не політика, це питання відповідної їхньої якості. Тобто є сьогодні
там інших виробників, от, наприклад, скажімо, не тільки індійських, а і Південна Корея, і, для прикладу, і китайська вакцина зараз реєструє, МОЗ реєструє ті найкращі, які є сьогодні і рекомендовані для населення, для тих чи інших популяцій, південна півкуля там, чи північна півкуля, ну, всі ці фактори чітко враховуються. Так, вести розмову, от, що це індійська якась пересторога, ну, це суб'єктивізм, я вважаю. Ну, скажімо, це, можливо, такий міф, я не знаю, виробник, напевно, Індія все-таки цієї вакцини, але батьки чомусь дуже її бояться. Ну, кажу просто, як є, ну, тому що дозвольте, справді… Дозвольте, я тоді скажу. Тут ще один фактор. Так, ще один фактор такий, в чому. Да, ми його озвучували, звичайно, вже. Тому що ця вакцина, АКДП, або туди входить коклюшний компонент, правцевий, дифтерин, як ми говоримо. Справа в тому, що вона є, якщо так взяти вже про виробництво, сказав Михайло Іванович, вона є цільноклітинною, тобто є цільноклітинний кашлюковий компонент. Якщо ми мали попередні, наприклад, там пентаксим, виробництво там Франції, Санофі, так? Там був ацелюлярний цей кашлюковий компонент. Ну, справа в тому, що на пентаксим, коли переходили ми ще навіть на початку, була страшенна протидія. Тому що так само були і температури, і почервоніння, і неспокій. Ну, просто ті люди, які, наприклад, дійсно прищеплювалися, то вони стикалися з цим. Якщо на сьогодні, наприклад, були в нас на вакцини Інфанрикс, так само буває. Тому що, як сказав Михайло Іванович, це чисто індивідуально. На сьогодні, якщо взяти, протипоказом є дуже обмежені. Тому що вважається, що якщо, наприклад, там жива вакцина, є свої протипокази вузькі, наприклад, переважна більшість цих вакцин, це, наприклад, той самий анатоксин. Тобто це не жива частиночка чогось там взята для того, щоб вона дозволила виробити той самий імунітет чи захисну реакцію. І коли вже дитячий організм, наприклад, стикається з повноцінним збудником, тим самим вірусом, чи кору, чи тим, не дай Боже, на сьогодні не будемо говорити, дифтерійний там, ну, напрацевий і кашлюковий є компоненти, тому вже як організм дитячий знайомий. Тобто частково. І він вже посилено буде виробляти цей захист і саме там антитіла, як ми говоримо. Ну, щоб не говорити вже такою медичною термінологією. І тому просто, коли, наприклад, почалися оці, це є розписано в інструкції, ми її скрізь оприлюднюємо. Вона є доступна в кожному кабінеті щеплень. Що за рахунок цього компоненту, можливо, протягом 72 годин підвищення температури, почервоніння, в місці введення там біль, неприємні, наприклад, відчуття, дитина може мати неспокій. Це написано, є передбачено, як в будь-якому лікарському засобі. Все, що виходить за межі, наприклад, інструкції, ну, коли пішла оця, як ви кажете, така протидія, міністерство ввело такий моніторинг, у нас був кожні два тижні, наприклад, моніторинг з приводу цих, зараз, як вони називаються, несприятливі події після імунізації. Ну, така абревіатура НППІ. Тобто ми моніторували повністю всі, навіть і передбачувані за інструкцією, і непередбачувані. Тобто, які б могли там в межах після вакцинального періоду, це є 30 днів. Тобто на сьогодні моніторинг проводиться такий в цілому світі. В нас це забезпечує Державний експертний центр міністерства. Тобто будь-який, це має зробити лікар, якщо таке виникло. Це може зробити медичний працівник, фельдшер, медсестра. І на сьогодні це так зроблено згідно з законодавством. Адаптованим згідно цих всіх рекомендацій ВООЗ, це можуть зробити і батьки дитини. Всі можуть зайти так само на сайт, всі пишуть зараз, дописуючи поширено в соціальних мережах, так само можуть зайти на сайт Державного експертного центру МОЗ України. І там є карта повідомлення в електронному вигляді, це 137 форма, і там написано для медичного працівника і для пацієнта. Тобто він може подати як і про вакцину, як і про лікарський засіб на сьогодні. Це його право, він має право це написати і додати. Вони так само відслідковуються, пацієнтські ці звернення, так само, як і медичні, від медичних працівників. І тому, коли ми відмоніторовували, ну то як би там не було, тобто всі були відкриті, якщо вже так взяти вся протидія, якщо ми говоримо, що всі були проти, ну то я перепрошую, ну там не було абсолютно ніякого там стрибка, наприклад, коли ми використовували попередні ці цільноклітини чи ще щось там. Ну, не було там критичних таких, ну, це з одного боку, якщо так взяти. Так, були ці гіперемії. Ну, звичайно, що якщо, наприклад, там,
Почервоніння. Ну, почервоніння. Ні, ну якщо, наприклад, були, є ситуація така, що, якщо, що кажуть, ну ми ж теж розуміємо, що діти, вікова категорія, наприклад, півтора року, тобто ми говоримо так, 18 місяців, наприклад, і далі послідуючи. Об'єктивізм чи суб'єктивізм озвучення дитини такої віці, так? Це, наприклад, може дійсно дитина там не ставати на ту ножку, якщо були там ці. Ну, але просто не в такому ракурсі, але ж інші діти прищеплюються. І в 2, в 4, наприклад, в 6 місяців дітки щеплюються, ну ті, що були, наприклад, в цьому взяти. Ну, але я вважаю, що якщо дитина захищена від дифтерії на сьогодні, і кашлюку, і правцю, то, напевно, що це важливіше, все-таки так? Важливіше, ну, ніж... Тут, мабуть, ну, в тому і важливість, скажімо, сьогоднішніх от імунізацій, вакцинацій, всіх цих процесів, в тому, що вони відкриті і прозорі. Тобто це можливість звернутися і зафіксувати свої там, ну, будемо говорити, не в формі скарги, а в формі інформації. Так, подача інформації. Да, подача. І ця інформація, якщо вона достовірно перевіряється, і вона фіксується. І коли пацієнт, наприклад, розкриває анотацію, яка йде вкладка в упаковці там, з ліками чи з вакцинами, мабуть, всі звернули увагу, що в Радянському Союзі картка була там 10 на 10, це максимально. На сьогоднішній день виробники, які на лікарські засоби, на тому ж на вакцині, це формат А4. З дрібним почерком розписані всі речі, всі випадки. Така практика світова. І вона така сама і в нас запроваджується. Просто в нас її раніше не було. І, ну, звичайно, не було такого роду статистики і не було комунікації. Да, вона була, ну, будемо говорити, не на тому рівні. Тому це також є фактор, який в певній мірі, ну, скажімо, дає там якийсь мінус в цих питаннях. Перші. Звичайно, тому що, напевно, коли розгорнути так цю вкладку і починаєш читати, яка велика кількість там можливих можуть виникати, реакцій, абсолютно так, вірно. Там все багато. Але власне і пацієнт повинен це також знати. Тобто для нього виробник це все передбачено не тільки виробником, а це передбачено нашими нормативними правовими актами. Так. І не тільки у нас, а в цілому світі. Всі інструкції для вакцин доступні біля всіх кабінетів і в кабінетах щеплень. В кожного лікаря так само. І коли надається ця наша поінформована згода, цей юридичний документ, батьки можуть задати будь-які запитання, що їх цікавлять. Вони можуть прочитати інструкцію, зачекати. Це означає, що вони прийшли, їм відразу ніхто нічого не говорить. І взяти. Вони мають повне право, вона є доступна в будь-якому кабінеті, як я ще раз кажу. І так само в кожного лікаря вона повинна бути. Він повинен надати батькам. У нас є батьки, які читають оці листи, що каже Михайло Іванович, на 4, вичитують. Є такі, що заходять на сайти компаній, виробників і читають. Так, будь ласка, ви можете прочитати доступно і запитатися все, що вас цікавить там. Наприклад, якісь там є термінології, можливо, щось незрозуміло з приводу там подачі оцих там, що вони там пишуться там на тисячі чи на ще щось таке. Це все є доступно. Після цього тільки тоді батьки дають згоду. На сьогодні це ж не є, ну, такою, як будто би, вимогою часу, що батьки мають можливість отримати будь-яку інформацію, яка цікавить, а тоді вони дають оцю свою поінформовану згоду. Це, напевно, ознака демократичної правової країни, тому що всі ми пам'ятаємо, що в Радянському Союзі не було питань взагалі з щепленнями, з вакцинацією, ніяких згод давати не було потрібно, і взагалі дітей щепили в дитсадках і в школах. Зараз лише в умовах медичної установи, лише в присутності батьків. До речі, для чого? Для чого присутність батьків обов'язково? Ну, от якраз, власне, що для того, щоб батьки були доступні, по-перше, як би там не було, це є перший комунікативний компонент. Так, коли ж забирали дитину, правда, і прищеплювали, так, було так якось завжди. На сьогодні, крім того, що батьки мають доступ до цієї інформації, батьки мають можливість бути своєю дитиною, тому що оцей, вона навіть передбачена є в світових документах. Та сама реакція на укол, та сама реакція на ін'єкцію, на того самого медичного працівника. Психологічна, правда? Так? Психологічний так, контакт, тому так? Що коли медична сестра в кабінеті щеплень, в шапці, в масці, в халаті, в рукавицях. Звичайно, що дитина, яку, наприклад, забирають там від батьків чи від чогось, це звичайна реакція була. По-перше, психологічно дитина готова, так вона зайшла з мамою. Ну так, звичайно, це завжди буде неприємно, тому що це укольчик. І навіть ті дві крапельки, вони теж гіркуваті.
Ну, тобто тут же ж, ну, ліки не мед, на превеликий жаль, так буває. Звичайно, що неприємне, наприклад, там є неприємності, пов'язані з цим. Особливо, якщо дитина, якщо мама є, мама заспокоїть дитинку, по-перше, має контакт оце з собою, і дитина не буде там, наприклад, можливо, там мама відволіче, щоб вона там розглядала, бо ж діти можуть побачити навіть шприци злякатися. Ну, по великому рахунку, ми це все всі розуміємо. Тому цей момент такий. Крім того, це є як будто би відкрито доступно, що батьки бачать, як це робить медичний працівник, яким чином, чи він був в тих рукавицях, чи він не був, чи він там обробляв, як він робляв. Це, тобто сама, як Михайло Іванович каже, сама логістика, ланцюжок ще не порушений. Стандартна операційна процедура має бути в цьому випадку абсолютно забезпечити так. Прозорість. Так. Та, дякую. Я ще одне важливе питання стосовно кору все-таки хочу обговорити, тому що ну, в Україні наразі є спалах. Так, ми будемо говорити, що це епідемія, але спалах. Зауважую, що цього року двоє дітей померло від кору. В Одеській області діти 2 роки і 4. І дійсно спрогнозувати, як буде далі циркулювати і поширюватись інфекція, не можна. Але 2 дні тому на нараді уряд вирішив заборонити перебування дітей, яким не зроблено належних щеплень, у школах та дитячих садочках. Ця заборона поки стосується 3 областей – Івано-Франківської, Одеської та Тернопільської, де нині фіксують спалах кору. Від початку вересня лише на Прикарпатті 747 хворих на кір, Одещина – 589 і 70 хворих на Тернопільщині. От, власне, хотіла, щоб ми повернулися трошки до питання законодавства, так? Угу. Тобто, отака от ситуація, і що каже закон? Про те, що заборонено дітям відвідувати колективи. Ну, закон, я сказала спочатку, це як норматив, тобто, згідно з яким ми живемо, проводимо вакцинацію. Ці попередні 2 закони, ще раз повторюся, закон про санітарно-епідемічне благополуччя в Україні і закон про захист населення від інфекційних захворювань. Наприклад, ті самі статті 12 написано останнього закону, що діти, які не отримали щеплень, згідно з календарем щеплень, відвідувати організовані колективи не можуть. Ну, там написано, що заборонено відвідувати. Ну, так закон писався, можливо, раніше, зараз вже ті заборони це все отримують. Але тим не менше, там так є. Якщо взяти наші нормативні документи, тобто накази Міністерства охорони здоров'я, так, звичайно, в певній мірі можна сказати, що вони є чим не узгоджені. Наприклад, там той самий наказ, який передбачає надання допомоги дітям на амбулаторно-поліклінічному етапі, зараз як будто би ми всі говоримо первинний рівень, вже чіткіше вторинний рівень. Звичайно, він адаптовувався на той час, коли він там писався 2005 рік, то як би там не було, трошечки інші підходи були до самої організації допомоги дітям. Але тим не менше в ньому все одно було написано, що діти, які не отримали щеплень, наприклад, там розглядаються такі випадки на засіданнях лікарсько-консультативних комісій. Ну, на той час, як я вже попередньо казала вам, там було написано з залученням епідеміолога, наприклад, територіальної санепідемстанції. Звичайно, цієї зміни ніхто не вніс, на сьогодні СЕС як такої установи вже немає. От, і тим не менше, як будто би епідеміологів, вони є в наших лабораторних центрах територіальних. Ну, зрештою, ми, наприклад, в наших тут таких обласних, якщо нормативах, то ми пишемо там, наприклад, можемо написати, що за згодою можна залучити. В окремих районах вони активно, до речі, долучаються, наприклад, тому що, якщо взяти саму ту епідситуацію, яка є в кожному регіоні, це ж от залежить. Але якщо взяти такий момент, що якщо йде підвищений рівень захворюваності або той самий спалах, не дай Боже, епідемія, тоді, наприклад, законодавство наше передбачає, що це розробляються, наприклад, окремі заходи, окремі та сама постанова. От уряд прийняв рішення по 3, наприклад, там областях взяти, тому що це дійсно загроза йде. Це протиепідемічні заходи. Так, це є такі протиепідемічні заходи, які залежать від конкретної епідеміологічної ситуації. Ситуації. В даний сезон, наприклад. Так, звичайно, якщо взяти, наприклад, на сьогодні, це ж не означає, що якщо в нас не зареєстровано жодного випадку, що ми так само нічого не робимо. Так само лікарі знають і працюють по цих заходах. Наприклад, всі діти, які мають, ну, тобто лікар запідозрив, він має повне право так само, тому що на сьогодні є різні ситуації і є момент там інший, що можуть попередньо якісь там ліки приймати, все щось. Але, наприклад, будь-які висипання такі от зовнішні чи на цьому, лікарі скеровують їх на обстеження в будь-якому випадку, навіть якщо це не ясної етіології. Звичайно, коли вже йде спалах, то це є 2 і більше лабораторно підтверджені.
На сьогодні, наприклад, ВООЗ рекомендує такі, тобто рекомендує певні заходи для кожної країни. Тому ці заходи, які ви сказали, що на засіданні уряду були, вони були рекомендовані так само нашим регіональним бюро для того, щоб попередити і краще посилити, оце називається посилений піднагляд в цілому світі в даній ситуації. Тому ми зараз на сьогодні працюємо, у нас є наказ міністерства теж відповідний, він так і називається, щодо організації та проведення додаткових заходів. І саме я вам говорила про охоплення вікової категорії дітей до 8 років, 11 місяців, 29 днів, по максимуму охопити вакцинацію проти кору, паротиту і краснухи. Тобто, я так зрозуміла, що тих дітей, навіть батьки, яких вже відмовились, так, все так. Одно будуть викликати з батьками. Будуть запрошувати, пропонувати. Ну, інакше, якщо буде така от, наприклад, такий наказ чи постанова, наприклад, це ж буде стосуватися всіх закладів і установ підпорядкування освітянських так само. Ну, тобто, як би не було, це є загроза. На який період часу ці заходи можуть бути запроваджені? Ну, поки... До стабілізації? Так, звичайно, до стабілізації і до максимального охоплення ще в тому числі. Тому що на сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що якщо дитина має 2 дози вакцини, вона є захищена. І які б не були, ну все-таки прикро, звичайно, ці діти, що на сьогодні, наприклад, коли є вакцина, правда, діти мають померти від пневмонії. Ну, я думаю, що це теж не дуже взагалі вже навіть на сьогоднішній день... Ну, нонсенс, так, звісно, в цивілізованому світі. Гаразд. Незабаром, уже не за горами зовсім епідсезон. І, знову ж таки, Інститут грипу нам прогнозує циркуляцію нового вірусу, нового штаму, вірніше, вірусу. Нібито він має бути небезпечний. Цей штам, знаєш, що торік, скажімо, була проблема із вакциною від грипу в області, і що навіть не весь медичний персонал мав можливість чіпитися. Що цього року, Михайло Іванович, чи можна буде придбати, скажімо, вакцину? Якщо так, то яка її вартість, наприклад? Значить, на цей рік Всесвітня організація охорони здоров'я визначила штами грипу, які будуть циркулювати, в тому числі і на північній півкулі. Це тип А і тип Б. Тип А, один з них, що акцентується, це H1N1, який Мічиган, або по типу Сінгапуру і Гонконг, і тип Б – Брізбен. Тобто ці штами, в принципі, у нас зустрічалися. Ось під цей штам у нас в Україні на сьогоднішній день зареєстровано 4 вакцини від грипу. Треба зазначити ще дуже важливе, що вакцинування проти грипу не входить в календар державних держбюджет. Так, це не є обов'язкова вакцина. А йде вакцинування за рахунок коштів місцевих бюджетів або відповідно громадян. Ось, значить, які вакцини? Вакцини на сьогоднішній день Інфлуак відома. Ось, правда, її нас в Україні поки що ще немає. Ось, і чи вона буде, сьогодні стверджувати не можу. Далі, слідуюча вакцина, відома, у нас досвід роботи з вакциною Vaxzevria більше 20 років. Ось, далі, нова вакцина порівняно, GC-Flu, це вакцина з південно-корейського виробника. Ось вона в минулому році вперше з'явилася. І ще одна вакцина у нас зареєстрована. Інфлюенса вакцин. Це вакцина китайська. Значить, на сьогоднішній день в Україні перша партія GC-Flu вже реалізована. Ось слідуюча партія буде приблизно в числах 20 жовтня очікується. Ось Vaxzevria також є в Україні, він проходить процедуру контролю. Тобто всі ці вакцини, незалежно від того, що вони пройшли там контроль виробника, потрібно розуміти, при поступленні в Україну мають проходити певний так звану СОП, стандартну операційну процедуру, яка передбачає контроль якості всіх партій, всіх серій. От, скажімо, в тому числі Vaxzevria очікується, що він буде на ринку кінець жовтня, початок листопада. Ось, що у нас по
підприємство. Значить, на цей рік у нас заявки прийняті і на ваксігріп, і на жисіфлю. Скажемо, жисіфлю трошки менше. Зараз ми тут треба одну річ відзначити, що в нас є частина закладів, це освітні заклади, соціального захисту, ось, і охорони здоров'я, так звані закриті. Там, де обов'язково має проводитися вакцинування, це йде скупчення певної категорії громадян, будинки престарілих, там, дитячі будинки і таке інше. Тобто по цих закладах всі вони визначили, зібрали заявку, ми зараз з ними відпрацюємо, можливо, хтось там, скажімо, змінить ваксігріп на джесіфлю, бо є ще і речі там, терміни вакцинування, канікули і інше. Ось, тобто іде стандартна, звичайна якби практика робіт в цьому плані. Тобто є замовлення, замовлення в нас зібрані, ми очікуємо поставки. В тому плані, як ця робота виконується практично щороку. Скажемо, що стосується населення, скажемо, за нашими оцінками там, попередніх років населення десь в середньому з всього об'єму вакцинованих людей за свої кошти придбувало від там, 15 до 20%. Тобто, так же само вона буде в продажі. Яка її варта? Небагато, так? Небагато. Ні, звичайно. Тобто, але треба зазначити тут таку цікаву деталь, що з кожним роком цей відсоток все-таки зростає. Тобто, бо на років 15 назад у нас були великі організовані колективи, де підприємства, враховуючи там всі ці організовано проводили, сьогодні, на жаль, це менше, а в основному це населення. Яка вартість? Вартість цих двох вакцин, які, скажімо, вже на нашому ринку, в межах 180 гривень, плюс-мінус 5-6 гривень приблизно так. Що стосується бюджету, там ще є одна вимога, там має бути відповідно декларовано процедури, які передбачають закупівлю за бюджетні кошти. То вона там буде на відсотків 3-4-5 дешевше. Хоча на ці препарати взагалі-то сьогодні держава якби не регулює, але є практика роботи з вакцинами і в такому плані за бюджетні і для населення. Тобто можна, в принципі, говорити, що вона є цілком доступна, так? Да. Вартість не є. Я вважаю, що вона є повністю доступна. Так. Тобто в нас робота проводиться таким чином, що для населення, ті, хто там користується певними аптеками, вони приходять, залишають свої координати, хочуть вони вакцинуватися. Ми працюємо не через усі наші підрозділи. У нас є спільно з охороною здоров'я, ще свій час був відпрацьований варіант, ті підрозділи, які можуть працювати з імунопрепаратами, до яких відносяться вакцини, це не тільки проти грипу, це і от і що пані Людмила озвучувала, бо вони працюють за бюджетні. Є частина громадян, які там використовують той же самий, ми сьогодні згадували, там Інфанарік, здається, там чи Тетраксім, там чи інші вакцини, там які не закупляються там за бюджетні кошти, а громадяни хотіли. Тобто для цього є підготовлені люди, відповідні умови для того, щоб була виконана оця процедура, про яку я говорив раніше. Ну так, правильне транспортування та варіанти. Абсолютно, так, найбільше, так званий холодовий ланцюжок. Навіть більше того, доволі часто, от ми зараз навіть цим цікавилися, хто в кабінетах, де проводять щеплення, медичний працівник цю вакцину, яку принес, залежно від цього, що було. Тобто дивляться чек, коли вона точно була, скільки розрив між там чи аптекою, і, скажімо, людина, тому що це дуже важливо, і в окремих випадках там жорсткі питання по холодовому ланцюгу. Тобто всі ці, от якраз щоб тих випадків, про які ви говорили, які там ріжуть вухо і потім, скажімо, впливають психологічно на пацієнтів, щоб їх максимально уникнути. Маємо небагато часу. Хотілося б ще таке запитання важливе з'ясувати. От, скажімо, ми говорили про кір, але цього року було ще 8 випадків захворювання на правець. Це надзвичайно небезпечна інфекція. Всі випадки серед дітей. Наскільки я правильно проаналізувала інформацію, також діти були не щеплені.
І постає питання про, можливо, я неправильно сформулювала, але так звана протиправцева сироватка. Тобто, якщо дитина захворіла і вже встановлено цей діагноз, так, він там підтверджений лабораторно, що в такому випадку? І так само в випадку дифтерії. Тому що, посилаюся на популярні джерела, той же ж доктор Комаровський, він часто каже, що ми на порозі епідемій, дуже страшних, можливо, він дещо нагнітає, але принаймні. Тобто він говорить про те, що так, немає цієї протидифтерійної сироватки в Україні, і так само і з протиправцевою. Але дітей, зрештою, я так розумію, чимось цих лікували, тому що і в сусідній Львівській області були випадки захворювання. Скажіть, будь ласка, чи є вони у нас взагалі зареєстровані такі препарати в Україні, чи їх можна застосовувати, так, за законодавством? Немає в нас таких препаратів на... Але я розпочну з того, що все-таки треба провести щеплення і захиститися. Тому що я думаю, що всі люди на сьогодні мають можливість, ті, що бажають, так само, як читають про вакцини, так само прочитати про правець. На превеликий жаль, колись, там ще років 20-30 назад, писали, що, наприклад, як я вчилась в інституті, нам казали, що може бути легка форма. На превеликий жаль, легкої форми, як такої, немає правцю. Він або, якщо він вже є, то це, звичайно, важкі випадки. А якщо взяти на сьогодні, з тих, що є зареєстровані, та саме Львівська область, вони привозили за кордону сироватку, за даними, вони це озвучували, їхні спеціалісти. Крім того, враховуючи, що вони були не зареєстровані в Україні, була складна процедура ця юридична, тому що на сьогодні є поінформована згода батьків на проведення цих маніпуляцій діагностичних і лікувальних. Батьки писали згоду, що вони дозволяють застосувати їхній дитині цю сироватку, яка є незареєстрованою в Україні, яку там привезли, їм доставили тим самим контейнером, там, я знаю, з Словенії і з Польщі, здається, ще довозили. Тому, розумієте, якщо так взяти, сироватка – це теж складний лікарський засіб. Я думаю, Михайло Іванович підтвердить мої слова, що сироватка і ці всі інші речі, які колись так ми їх вчили, але вони не так вже, вони все одно мають свій ще більший ризик застосування. Тому що це є специфічні такі лікарські засоби, яких краще уникати застосування, якщо є можливість захиститися. Для чого профілактично? Тому ми проводимо ці кампанії. Так, на превеликий жаль, ці діти не були прищеплені. І якщо позаминулого року в нас були випадки, які закінчилися, звичайно, не дуже сприятливо для діток, тому що вони залишились з проблемами. Скажіть, от декількома словами, що таке правець? Тому що всі знають, що це інфекція дуже складна, вражає нервову систему, але от чи вона може минути так зовсім без наслідків? Ні, на превеликий жаль, на сьогодні вона не минає без наслідків. З одного боку, наприклад, такий момент був, що люди якось якби забули. Так, це такий збудник, який дуже тривало може зберігатися роками. В землі, в якомусь цьому, крім того, що його передають, крім людей, ще птахи, гризуни. ВССЖ, можете зрозуміти. Тобто це є та сама пилюка, ці самі двори на сьогодні. Якщо немає переривання цього, це такий мікроб, який не потребує, наприклад, багато для себе, є в нього специфічні такі вимоги для себе, але ми не будемо заглибитися. Справа в тому, що він є наявний в навколишньому середовищі. Саме частіше, чому вікова категорія дітей з 3 до 7, от, наприклад, попадає ще сюди. Тому що ці діти, які, наприклад, там люблять вулицю, люблять гуляти, правда? Наприклад, вони там можуть не дуже там впевнено себе на ногах почуваючи в придачу, так же, якщо так взяти, тому що вони там можуть собі погратися, один одного штовхнути, вони люблять в піску гратися. Тобто це ще залежить від того. Якщо це є, і може бути проста подряпина в дитини, травма, якийсь там вдарилося, впало, стисало колінце, чому така ще періоду, це літній. І коли попадає туди збудник, розумієте, його можна виділити навіть з тої рани. Він попав, наприклад, навіть може затягнутися ранка, так, по великому рахунку. З чого починається? У цих всіх дітей всі ж описували, показували. Починається практично перший такий симптом, якщо так взяти, це є біль в місці оцієї рани. От він цей біль можна пропустити, якщо діти там десь активно, чи ще щось таке. За рахунок того, що збудник, коли попадає, от він попадає в ці тканини, і він виділяє дуже токсичні, оці в нього такі зовнішні екзотоксини, які от викликають оці тяжкі ураження нервової системи і впливають на оці м'язи, як будто би по великому рахунку, що
вона як анаеробний цей збудник, тобто кисню не потребує. Оці м'язи, страшенний біль в м'язах, і оці йдуть спазми, судоми. І отакі судоми. І судоми, і справа в тому, що якщо так взяти, вони поражають, наприклад, там, от чисто вже анатомічно, там, ще крім того, як довгастий мозок, що це порушення ковтання, дихання. І тут ще такий страшний дуже момент, якщо так взяти клінічно, як колеги описують, тим, що діти в свідомості. Тобто вони вже тільки в критичному там вже стані стадії, що дитина може втратити. І коли дитина, ну, тобто дитина як будто би бачить цей свій стан і відчуває оці всі рухи, бачить, розумієте, воно ще таким, чисто таким компонентом страшне. Тому, я думаю, на сьогодні, ну, це дійсно як минуле століття, тому що і тоді правців таки, правцевості ще не було, навіть якщо його починав ще Гіппократ досліджувати, бо бачили, що щось з раною зв'язано і щось воно там як будто би з цими травмами. Тому я ще раз закликаю використати можливості наявних вакцин і для діток старшої категорії, і для дорослих, тому що в нас є в наявності анатоксин, цей дихтерійно-правцевий, для дорослих той ем-ослаблений, захистити себе і своїх дітей, тому що дійсно на сьогодні це є дуже велика проблема. Так як тесирого, так немає. Так, звичайно, можна провести і екстрену профілактику тою самою, тим самим анатоксином, якщо вже так взяти. Ну, це вже так, ну, такі, вже, знаєте, як... Ну, але так я наскільки розумію, що власне вже з такими цими пізніми частина, так, ознаками привозять дітей з симптомами, якщо вже є судоми, ну, вони, скажімо. Ну так, вони просто починаються, наприклад, пройде той період там буквально, він недовго може, ну це залежить теж індивідуально, тому що ці діти були, наприклад, не прищеплені, і як будто би от батьки ж там розповідали, які, там дитинка обтисала ногу десь там в дерево, наприклад, ті там ще щось зачепили, і воно просто почалося, критично почалося, наприклад, судомі, з-за того вже зверталися за допомогою. Ну, але це вже далі вже клінічно, там дуже, ну, дійсно, принципово так є, щоб взяти симптоматично мозна, те дихання чи ще щось там підтримувати, так. Ну, але от така ситуація не дуже втішна, тому краще попередити. Ну, збудник, ще один момент дуже важливий, що реєстрація таких вакцин, да, тут є питання мозу, треба це чітко зговорити, що невчасно, скажімо, і видавалися заявки. Ось, з одної сторони, відхід від одного ринку, про те, що ми говорили перед цим, а по інших, вони ще і виникає питання вартості, тому що вартість імунобічних препаратів в Європі і для європейського ринку дуже дорога. Так, да, вони там компенсуються, будемо говорити, на різних рівнях, але для наших споживачів вони дуже дорогі. І от по тому випадку, що ви говорите, значить, да, Червоний Хрест, власне, постачав, бо тут є два питання. Коли ми згадували з вами цю дуже важливу тему, що МОЗ дає дозвіл на ввіз, але не дає добро на використання, бо він не зареєстрований. І звідси виникає конфлікт. Конфлікт в тій частині, що, будемо говорити, колега-лікар, ми такий продукт використовувати в обігу не можемо. Ось. А лікар не має права також його призначати, і дійсно пацієнт виникає… Лікар в заручниках. Да, так, абсолютно. Ви правильно розумієте. На кону юридичні питання і життя відповідно. Да, це не тільки, дитини. Це і по цих вакцинах, це виникало питання і по проти, що там було, ще про змійній сиворотці. Така ж була сама, ну, подібна ситуація. От, фактично цього року у нас було там кілька випадків, да? Це випадково, в минулому році обласна рада, ну, зв'язала, ну, під варіантом взяти в якийсь там, зробити резерв, то це були використані от, то, що було придбано з минулого року, розумієте? Але всі ці продукти мають певний термін реєстрації. Тобто він завершиться сьогодні, наприклад, його немає. Да? Ці речі, є такі питання, і на це також треба акцентувати увагу, що, не дай Бог, отакі ризикові ситуації, відсутність там, співпадання оцих факторів, воно, звичайно, так, дійсно, може бути справді фатальний збіг. Фатальний тому, збіг. Власне, для цього ми сьогодні і в нашій передачі, в нашому ефірі обговорювали усі ці питання, аби наші глядачі були поінформовані про ті ризики, які нас підстерігають. Також хочу наголосити, що я сама особисто нещодавно зробила ось цю ревакцинацію для дорослих в Центрі первинно-санітарної медико-санітарної допомоги номер 2. Наразі є достатня кількість доз. Скажу, що жива-здорова, добре почуваюся. І, в принципі, рада, що не загрожую провести, тому що для дорослих людей це також актуально. Скажімо, навесні будемо садити городи, потім щось полоти, всі працюємо на землі. Хтось квітник, хтось дійсно обробляє там свою присадибну ділянку.
ділянку, і, власне, є можливість захиститись. Держава наразі про це подбала, це важливо, нарешті. От, тому ну, не будемо нехтувати цією можливістю захиститись. Маємо завершувати. Я дуже дякую вам за те, що ви вчергове були у нашій студії, за ту інформацію, яку ви нам сьогодні надали. Я сподіваюся, що наші глядачі її візьмуть до уваги обов'язково. Нагадую всім, що це була передача «Варто знати». Рівно за тиждень у цій студії ми зустрінемось, аби обговорювати соціально важливі теми. Нехай тиждень для вас буде вдалим і нехай вам в усьому щастить.